Нам 8,5 місяців. У нас вже 6 зубчиків є. Ми вже потихоньку ходити починаємо. Пані Наталя із ніжністю розповідає про свого первістка. На Закарпаття жінка приїхала із Дніпра. Тут і познайомилась із майбутнім батьком своєї дитини. Утім, стосунки не склалися, тож незабаром залишилась сама з дитиною на руках, яку, до речі, вирішила народжувати вдома самостійно. Я ще до останнього дня працювала, сама народила вдома, сама пуповинку обрізала, сама обтерла його. Зав'язала ниточкою, бо у мене були деякі проблеми з документами, і мусила я сама рожати, тому що мені казали, що у мене можуть дитинку забрати. Та пані Наталі все ж довелося оформити усі необхідні документи на себе та на своє немовля. Через деякий час соціальна служба її поселила у будинок матері та дитини. У 15-річної Рози ситуація схожа. Хлопець, від якого народила, не захотів брати відповідальність та виховувати дитину. Так дівчина потрапила сюди. Я вчилася в причинській школі-інтернаті. Скінчила 11 класів. Це не запланована беременність. Ну і мені нікуди було йти. Я попала сюди, в соціальний центр матері дитини. Ну, допомагають, розказують, що, наприклад, треба, можна їсти дитині давати, як треба купати, як правильно доглядати за дитиною. Зараз у будинку живе 5 матусь зі своїми дітлахами, а також жінка на 7-му місяці вагітності. Соціальний заклад, який діє уже 9-й рік, розрахований усього на 20 місць. У обласному соціальному центрі матері дитини можуть проживати жінки на 7-му-9-му місяці вагітності та жінки з дітьми від народження до 18 місяців, які опинилися в складних життєвих обставинах, що перешкоджає їхньому виконанню материнського обов'язку. Жінки сюди потрапляють за направленням районних центрів соціальних служб. Жінки тут живуть у теплі та комфорті, їх забезпечують харчами. Окрім того, з молодими мамами працюють психологи та реабілітологи. Медики вчать правильно доглядати за дитиною. Стараємося мотивувати їх уникати таких подібних складних ситуацій, через які вони опинилися в нашому закладі. Так, шляхом індивідуальних бесід, колективних бесід, мотивуємо їх витягувати свій власний потенціал. Зі свого боку, жінки дотримуються певних норм та правил проживання. Кожного дня тут готові до зустрічі нової сусідки. Кажуть, підтримують одне одну, як можуть. Їхні діти також швидко знаходять спільну мову. Працівники ж соціального закладу розповідають, на щастя, багатьом жінкам, які залишили заклад, швидко вдавалося знайти роботу та навіть створити нову родину.